Нові бруківка, дитячий майданчик та фонтан прикрашають оновлений бульвар Данила Галицького, що на Східному масиві. Реконструкція, яка тривала впродовж 2 місяців, завершилась. Урочисте відкриття обновки та запуск нового водограю, термін експлуатації якого щонайменше чверть століття, відбулося в неділю. На весь бульвар планувалося витратити до 6 мільйонів гривень. Це було згідно проекту. По факту робіт зараз по мірі підписання активних норм дійти уточнення, думаю, що буде невелика сума економії. Стосовно дитячого майданчика, то дитячий майдан Данчик збудований за рахунок соціального партнерства міської ради «Укрси» банку, тому що саме вони виділили свої кошти як благодійний внесок для того, щоб ми збудували тут цей дитячий майданчик. Малеча одразу ж почала випробовувати гойдалки. На тому що так з'їжджати. Грався там, щоб там на висоті сходити. Лізати по канату подобається, ще подобаються ці гойданки. Окрім дітей, у захваті від оновленого бульвару і дорослі, хоч тут і не обійшлося без деяких зауважень. Гарно оновили бульвар, поставили дитячий майданчик, але бажано, щоб доробили той майданчик, бо для дітей він незручний через те, що там пісочок, і дітям незручно там гратися. Можливо, покриття трошки невдале, тому що порохи, але загалом я тільки бачу плюси в цьому. Ми дуже задоволені тим, що у нас біля дому зробили такий дитячий майданчик, і якісні каруселі, качелі. Тільки єдине, що не влаштовується покрівля на майданчику. Очільник нашого міста одразу поспішив запевнити мешканців Східного масиву у тому, що всі недоліки з часом будуть виправлені. Ці речі ми зробили таким чином, щоб встигнути відкрити ще до Дня міста, тому в даному випадку є таке покриття, яке зроблено з піском. Ближчим часом воно допрацюється таким чином, щоб було повністю безпечно для дітей, щоб було зручно там відпочивати і батьки не переживали за будь-які травми. За словами Сергія Надала, на бульварі Данила Галицького ще впорядкують газони на клумбах, а в наступному році планують облаштувати доріжки, що ведуть від бульвару до вулиці Лесі Українки.